Ще рік тому з'явилася інформація про те, що у Мукачеві вирішили прокласти новий автошлях, який з'єднає трасу Київ-Чоп із вулицею митрополита Володимира, колишнього генерала Петрова. На сайті Мукачівської міськради одразу опублікували і проект нової дороги, згідно із яким нова вулиця з'єднає у майбутньому так звану бетонку у мікрорайоні Росвигово із трасою. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, що навпроти гіпермаркету «Епіцентр» та торгового центру «Сільверленд», який, як відомо, належить родині міського голови. Коли планувався бюджет на 2018 рік, міська влада запропонувала у розділ капітального будівництва внести будівництво нової дороги, яка буде називатись вулиця Андрея Шептицького, яка б з'єднувала мікрорайон Росвигово із кільцевою розв'язкою на трасі біля епіцентру. Автошлях будуватимуть із нуля. І пролягати він буде через землі, де сьогодні мукачівці вирощують городину та мають гаражі, припускають місцеві, зважаючи на проект нової вулиці. За їхніми словами, сьогодні нема необхідності будувати ще одну дорогу, адже на трасу і так можна виїхати із двох вулиць – Данила Галицьку та з автомобілістів біля поста ДАІ при в'їзді в Мукачево. До того ж, за словами міських депутатів, у місті є чимало об'єктів, котрі потребують негайного відновлення. Тим більше, 11 мільйонів, що передбачають на будівництво автошляху, можна використати набагато доцільніше. На другу передбачалось біля 11 мільйонів гривень, і тоді я на сесії запропонував, щоб ці гроші спрямувати із будівництва цієї дороги на реконструкцію ДЮСШ. Таку пропозицію депутати, на жаль, не підтримали, і гроші були затверджені і залишили цією дорогою. Тобто гроші з початку року 11 мільйонів передбачені на будівництво цієї дороги. Вказують депутати на те, що є дороги, котрі потрібно терміново ремонтувати. А таких у нашому місті немало. Наприклад, на моєму окрузі вулиця Берівська, 28. Вже 20 років люди ходять, ламають собі ноги. Та незважаючи на думку місцевих, дорозі таки бути. Міська влада виготовила проєктно-кошторисну документацію згідно будівництва цієї дороги. І нещодавно на комісії містобудівної ради ця проєктно-кошторисна документація була затверджена. Тобто, фактично, зараз залишається лише діло техніки – це оголошення тендеру, проведення торгів, визначення переможця і в подальшому вже виконання самих робіт. Тож будівництво вулиці Шептицького у мікрорайоні Росвигово, яке обійдеться в 11 мільйонів гривень, розпочнеться вже найближчим часом після проведення усіх тендерних процедур. А ці гроші, нагадаємо, кошти платників податків міста.